Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. 18 п'ятикласників з Херсонської школи номер 2 прийняли до загону юних друзів-прикордонників «Сокіл». Як це відбувалося, дивіться далі. Новим членам загону пов'язали зелені краватки та надягнули берети. Діти дають клятву. Завжди приходити на допомогу до того, хто її потребує. Клянусь! Моя сестра, вона в 9 класі, вона прикордонниця. І вона говорить, що вони їздили там до прикордонників і займалися там. Вони його готували і показували там собаки, і так далі. Ми вже юні друзі-прикордонники «Сокіл», і ми збираємо зараз посилку, яка піде на бойові дії, у місце знаходження бойових дій. І оця Поліна Чернова написала вірш, вона сама написала, і дуже так, можна сказати, талановито. Ми вже приготували це, надрукували, склали посилочку, туди вже вклали, і деякі учні нашого класу також склали вже віршики. І ми вже листи написали хлопцям. Я дуже сильно хвилювалася, тому що це я вперше стаю прикордонницею. Я ще не знаю, що мене далі жде, але я хочу, щоб весь мій клас достигав успіхів, і я також. І щоб поскоріше ці люди, які нас захищають на кордонах України, поскоріше поверталися. Загін юних друзів-прикордонників було створено 2014 року. Дев'ятикласник Іван Толда тоді був у 5 класі. Говорить, з друзями часто відвідував Херсонський прикордонний загін. Ми їздимо до них, навідуємо з різними концертами. Це також новорічні концерти, весняні концерти та багато іншого. Найбільше запам'яталася подія – це святкування Дня прикордонника, адже це певний підсумок тих надбань, того професіоналізму, які передають Державна прикордонна служба нашому загону юних друзів-прикордонників. Але крім цього дня, ми пам'ятаємо багато свят, починаючи від Дня міста, де діти присутні були на маршу, а також новорічні свята – це День Святого Миколая, це День прикордонника, це Масляна. Ми дуже щасливі від того, що наша співпраця є плідною і пишаємося цим. Коли через анексію Криму Сімферопольський прикордонний загін передислокався в місто Херсон, тут, за традицією прикордонників, був створений на базі саме другої школи гурток юних друзів-прикордонників. Тоді ще це були учні 5 класу. Діти неодноразово відвідували прикордонні підрозділи безпосередньо на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом, на кордоні були в Скадовську. Також їх запрошували до Одеського прикордонного загону і Одеського загону морської охорони. Це, напевно, були такі найбільші враження у них від нашої спільної співпраці. Подібні загони юних друзів-прикордонників створені по всій території України. На Сумщині діти можуть вступити до спеціального кадетського корпусу після 7 та 9 класу. Ми їх виховуємо, як вже даємо їм якісь навики в тому, що вони як майбутні прикордонники, а потім закінчує він 7 клас. І вона, можна вступати до цього кадетського корпусу, провчитися, і потім далі пряма дорога Хмельницької академії Державної прикордонної служби України. Оксана Хлібус, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Під нашими вікнами щось незаконно будують. З такою інформацією звернулись до редакції Суспільного мешканці будинку за адресою Мелітопольська, 194 у Каховці. Міський голова пояснив, що будують зупинку. Всі деталі на місці з'ясовувала наша Оксана Хлєвус. Вона готує матеріал до ефіру, а зараз про нього коротко. Будівництво почалось зненацька 2 місяці тому. Спиляли дерева, поставили паркан. Коли ми почали розбиратися, виявилось, що забудовник – це наше АТП, яке збирається для себе побудувати нову зупинку – автостанцію. От поруч вже існуюча автостанція. Стіна, яку збираються побудувати, буде повністю закривати перший поверх. Люди, які, наприклад, збирались продати квартири під магазин, не зможуть це зробити, адже їх ніхто не купить. Документів на землю нам досі так ніхто і не показав.
никто их не купит. Документов никто нам на землю не показал. Я живу в этом доме, Я живу в цьому будинку на першому поверсі. Якщо раніше дивилася на травичку і дерева, то тепер мені ставлять перед вікнами сіру стіну. Я зі своїх вікон, окрім стіни, нічого не буду бачити. Туалету тут не передбачено. Виходить, він буде, вибачте, у мене під стіною. Окна виходять на цю сторону. Ось сюди. Пожар. Пожарні поміряли машину, сказали, ми сюди не поїдемо, тільки таранник треба. Сьогодні у Херсонській загальноосвітній школі номер 55 – День самоврядування. Викладати уроки та вирішувати адміністративні питання замість вчителів будуть учні. Про мету експерименту телефоном розказала заступниця директора з виховної роботи Херсонської загальноосвітній школи номер 55 Галина Чубатюк. Заздалегідь учні розподіляють між собою ролі вчителів і шкільної адміністрації. До дня самоврядування вони готуються десь за тиждень, беруть теми уроків у вчителів, яких вони будуть заміняти, готують свій конспект, намагаються приготувати урок нестандартно, так, як би сподобалось учням. Бо вони в собі будуть поєднувати дві іпостасі. Вони будуть і учнем, і виступати нарешті в ролі вчителя. Цей день проводиться для того, щоб учні змогли примірити на себе дорослі ролі і зробити для себе висновок, чи готові вони, наприклад, обрати професію педагога, чи хоча б побачити своїх однокласників і себе з боку вчителів. Після проведення уроків серед учнів проводиться анкетування, які уроки їм сподобалися, які вчителі їм сподобалися, що не сподобалося, що вони хотіли покращити на наступний рік. І наприкінці дня проводиться загальна конференція, в якій діляться враженнями учні, які заміняли вчителів і адміністрації, і найкращі за результатом анкетування нагороджують. А на цьому наш випуск завершено. Наступні таврійські новини о 13:30. А ранок на Скіфі триває, і я передаю слово своїй колезі.